Організатори згадують, як 5 років тому вперше зібрали команди на турнір з кросфіту і намагались зробити його популярним. Возникла ідея у 3 воєнних, які захотіли, щоб в МС з'явився кросфіт, щоб воєнослужащі стали сильніше і були прикладом не тільки для країни, але й для громадянських в тому числі. І вони придумали турнір, а ми підтримали їх. І таким образом вперше зимою провели такий турнір. Згодом турнір стали приймати 2 міста – влітку Одеса, а взимку – Миколаїв. А кросфіт поступово стає одним з елементів фізичної підготовки українських військових. Віжу в цьому просто дальніше розвиття фізпідготовки воєнних, не тільки флотських, але й взагалі всіх силових структур, так як те, що зараз применяється в армії, на флоті в частності, це старі комплекси, придумані ще в совєтське час. І командування флота не смотрить в будущее, как бы вперед, то, что страны НАТО давно переходят на тренировку комплексных упражнений, на тренировку выносливости. Юрій Клімкін бере участь у турнірі вдруге. Влітку брав участь в особистому заліку в змаганнях, які відбулись в Одесі. Тепер всі зусилля спрямував для перемоги команди. Я, звичайно, займаюся 3 рази на тиждень, коли маю час, бо військові мають мало часу всі для підготовки відрядження в різні там, в зону АТО на багато часу. І якщо є час, ми використовуємо його для занять кросфітом. Готуючись до змагань, Юрій Клімкін вже визначився, яким вправам треба приділяти більше уваги. Для мене важка атлетика, бо там потрібно багато техніки, багато тренуватися. В мене це поки не зовсім виходить. Свою витривалість учасники змагань показали під час виконання 3 основних завдань. Це вправи зі штангою, 200 разів підтягнутися на турніку та стільки ж стрибнути зі скакалкою. Свою фізичну підготовку демонстрували й жінки, яким лише трохи зменшили нормативи. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.